Парк Перемоги сьогодні зібрав понад 400, переважно юнаків та дівчат, які вирішили взяти участь у благодійному забігу. Незважаючи на пронизливий вітер та похмуре небо, якими відзначилися останні дні у нашому краї, молоді люди не відмовилися від своїх намірів, адже мета більш ніж благодійна. Збір коштів на лікування маленької дівчинки Вероніки Гурцули, яка бореться зі страшною недугою. Учасниками благодійного забігу стали учні Мукачівської спеціалізованої школи номер 16. Попри свій вік, діти добре усвідомлюють місію, заради якої зібралися. Будемо взяти участь, бо треба дівчинці забрати гроші і допомогти їм. Якщо ти маєш можливість допомогти, то чому б не допомогти? І ця дівчинка нуждається в цій допомозі. Подобалось приймати участь у різних естафетах, м'ячі кидати. Такими маленькими вчинками ми робимо великі речі. Сьогодні якби було не дуже важко, але й не дуже легко. Потрібно було, ми робили розминку і для того, щоб пробіжати, щоб не сильно не навантажуватися, і було добре. Не тільки школярі долали дистанцію до фінішу. Учителі та батьки також долучилися до акції. Дату проведення благодійного забігу обрали не випадково. Він приурочений до Міжнародного дня здоров'я. Суддів на сьогоднішньому заході не знадобилося, адже долали дистанцію не на швидкість або якість. Його головна мета – зміцнити власне здоров'я та врятувати чуже життя. Задум виник буквально пару тижнів тоді, коли ми почули про біду цієї дівчинки, і готувалася вся школа – і батьки, і діти, і вчителі фізкультури, в принципі, і різні і інші волонтери, які нам допомагали. Дистанція була неважлива. Важливо було те, що ми об'єдналися разом для здоров'я, об'єднання родин і всі разом зробили благодійну справу. У нас була виставлена скринька для збору коштів, і дітки, які приймали участь у забігу, вони просто вкидали суму, яку вважали за потрібне для допомоги Верніці. Багато вже провели на сьогоднішній день заходів для того, щоб відправити її в Дебрецен. І сьогодні є така інформація, що вона вже доїхала до Дебрецена. Першу необхідну суму коштів, то 8 тисяч євро, ми вже зібрали, передали мамі Вероніки. А сьогодні була зібрана сума в 23 тисячі гривень. Нагадаємо, у 5-річної Вероніки Гурцули лікарі виявили рідкісну хворобу – необластому заочеревинного простору. Необхідна сума на лікування дитини – 10 тисяч євро. У батьків нема таких коштів, тож їх на операцію активно збирають волонтери.